Директорка книгарні є у Дніпрі Надійка Вовк вимушеною відпусткою скористалася, а вже ж для почитати. Всі працівники, розповідає, пішли на карантин зі стосом відібраних книжок. За роботою в книгарні вдумливо читати нема коли. До речі, знає, що постійні клієнти до закриття магазину готувалися. Буквально от в останній день нашої роботи приходили, купували книжки, говорили нам, це ми беремо на карантин. От, так що це все-таки готувалися до цього. Відчинити книгарню Надію попросив 9 канал, але наше інтерв'ю переривали тричі. Розгублені покупці йшли ні з чим, бо каса опечатана і продаж заборонений. От і пані Галину ізоляція від паперових книжок заскочила зненацька, а вона прийшла з колишньою ученицею спеціально за книгою «Доця». Під час карантину з'явився час поспілкуватися з книгою, оце б тут залишитися, походити по поличках, погортати, тому що коли навчальний рік, цього не вистачає. Але, на жаль, не можу, не пускають. Я студентка, та, але приїхала до Дніпра через карантин, вирішила завітати до улюбленого українсько-американського ліцею. Та, в гості до Галини Миколаївни. Ще одна причина візиту в магазин – прийдешній ювілей Ліни Костенко. 19 березня поетесі 90. Це ж ми бігаємо, може ж Ліну Васильівну привезуть. Завтра ж людині 90 років. Ну ще нічого немає, да? Книжок. А баба Галамага ж випустила щось. Нагодувати книжкового черв'яка все-таки можна, як і отримати свіжу інформацію щодо новинок книговидання. Спілкуємося на наших сторінках у соцмережах, у книгарні в Дніпрі є теж свій Фейсбук. Там намагаємося щось вигадати цікаве і хоча б інформувати людей, що є якісь книжки, що можна читати. От, а купити їх, да, в фізичній книгарні вже не можна, можна лише придбати в нашому інтернет-магазині. Він знаходиться в Києві, він зараз працює і є там бонусом те, що доставка з Укрпоштою буде безкоштовною. Ольга Владимирова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.